Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Нинішній тиждень видався надзвичайно напруженим як для вітчизняних політиків, так і для міжнародних автоперевізників. Український уряд, як відомо, звітував у парламенті про свою, м'яко кажучи, не надто успішну діяльність. Народні обранці багато критики висловили не лише до керівника Кабміну, а й до взагалі більшості міністрів. Зокрема, й до нашого профільного Андрія Пивоварського. Втім, поки що всі залишилися на своїх місцях. Поглибилася лише політична та економічна криза в державі. Неспокійно залишається і на автошляхах. Ще минулої суботи ми розповідали про те, що вітчизняні активісти почали блокувати рух російських вантажівок, котрі прямують транзитом до держав Європейського Союзу. Нині ця тема отримала просто таки грандіозне і дуже болюче для багатьох далекобійників продовження. Відлуння українсько-російської війни докотилося і до перевізників. Сьогодні це центральна тема нашого тележурналу. Чергове загострення конфлікту розпочалося тиждень тому, коли закарпатські громадські активісти заблокували на території області низку російських фур. За кілька днів таку ініціативу підхопили в більшості областей нашої держави. Російські водії вантажівок і справді останнім часом аж надто часто почали експлуатувати українські автомагістралі. Причина в тому, що лише вчора з'явилося проміжне рішення стосовно цьогорічної квоти польських дозволів для Росії. Через Польщу їздити було зась, тож поїхали через Україну. Побачила громада. Побачила, що йдуть колони російських транзитних, нагадую, автомобілів, і вирішили, що треба їх зупинити або повернути назад, упрекаючи при цьому, скажімо, Мінінфраструктури і всі. Буквально за кілька днів керівництво держави-агресора відреагувало на таку ініціативу. Було вирішено взагалі заборонити українським перевізникам заїжджати на російську територію. Ті ж, хто там уже перебував станом на 15 лютого, фактично опинилися в полоні. Міністерство закордонних справ України направило ноту до МЗС Росії з проханням пояснити мотивацію цього кроку, а на період до пояснення були введені тимчасові обмеження на дію тимчасових дозвольних документів для пересування автотранспортних засобів, зареєстрованих в Російській Федерації, через територію України. Відтоді конфлікт, що називається, перейшов в веншпіль. Попри публічні заяви чиновників обох держав про розпочатий діалог і наміри домовлятися, принаймні про звільнення водіїв, цей процес протікає дуже болісно, забезпечуючи нові і нові неприємності. Термін доставки вантажу, він уже просрочений, не по нашій війні, а, скажімо, вони дефолту, щоб не приймалися штрафні санкції, не приміняли штрафні санкції до українських перевізників. Найбільший парадокс у тому, що серед постраждалих українців найбільша кількість саме закарпатців, тобто мешканців краю, де, власне, і розпочалося блокування російських вантажів. Тамтешні підприємці одностайно висловилися за те, щоб якомога швидше зняти блокаду. Перемовини закінчились тим, що на слідуючий день були об'явлені загальні збори, скажімо, позачергові збори перевізників Закарпаття, на які поїхав я. Я скажу, що були присутні дуже багато, десь більше 300 перевізників, які однозначно, одностайно поставили перед нами питання. Асоціація повинна вирішити питання дозволу пересування вантажів в режимі транзит через російський кордон, через білоруський кордон, і добитися того, щоб Міністерство внутрішніх справ навело порядок на автомобільних магістралях нашої держави. Учора діалог міжнародних перевізників та керівництва АСМАП України продовжився у Міністерстві інфраструктури. За його результатами було домовлено про наступне. Зі слів міністра, що в понеділок крайній випадок ситуація стабілізується, сперва піде транзит безпроблемний, і в подальшому вже буде двостороннє перевезення. Звернувся до нас, скажімо так, за допомогою, що ми в своїх регіонах більше працювали з людьми, з тими активістами, які перекривають дороги, так чи інакше. Що стосується перевезень, які здійснюються, які тривають зараз, які машини завантажені
транзитом через Росію або в двосторонньому порядку між Україною та Росією, ці машини тимчасово не можуть продовжувати свій рух до повного повернення всіх машин, які знаходяться в інших країнах. Переговори ведуться. У ситуації, що склалася, керівництво АСМАП України змушене звертатися як до перевізників, чиї водії стали заручниками конфлікту, так і до активістів, що розпочали свою, за задумами нібито й благородну, але на ділі абсолютно непродуману акцію. Уже 21 століття ми можемо дати ладу, хто ж в країні керує, Міністерство внутрішніх справ, чи все-таки патріоти, які сьогодні заслужили, мабуть, чогось, але це не їх справа займатися сьогодні рухом на автомобільних дорогах. Я звертаюся до них і прошу, подивіться і подумайте, ми сьогодні залишаємо без роботи біля 5 тисяч наших підприємств. Звертаємося до наших перевізників. Будь ласка, шановні колеги, дайте нам інформацію про те, де які автомобілі знаходяться на російській території, для того, щоб ми могли сьогодні реагувати на це. За найсвіжішою інформацією, упродовж останніх 2 днів ситуація бодай трохи зрушила з мертвої точки. В Україні деінде познімали блокпости, а з Росії благополучно повернулося кілька водіїв. Хоча залишається їх там ще дуже багато, адже коли конфлікт розпочався, українсько-російський кордон транзитом і в двосторонньому напрямку перетнула понад 1000 вантажників. Залишається сподіватися, що вже незабаром наші водії повернуться додому і зможуть нормально працювати далі. Втім, хоч би там як, а шукати альтернативні шляхи поїздок на схід потрібно знову і знову. Нині ця тема на слуху. Скажімо, цими днями члени Ради експортерів та інвесторів при Міністерстві закордонних справ намагалися віднайти ефективні логістичні рішення. Що з цього вийшло, знають мої колеги. Поштовхом до зустрічі українських урядовців з інвесторами став недавній пілотний вояж вітчизняного потяга з Одеси до Китаю південним шовковим шляхом. Приблизно за місяць цей потяг обіцяють відправити назад в Україну з новим вантажем. Згодом такі рейси мають стати регулярними. А доти потрібно подбати про їхню максимальну ефективність. Ми б хотіли побачити від вас конкретні пропозиції, що саме ви можете запропонувати і з точки зору поставки продукції, і з точки зору співпраці з китайським бізнесом, для того, щоб ми могли під час спільної міжурядової комісії вже проговорити і допомогти зустрітися конкретному бізнесу. На управлінському рівні є певне нерозуміння важливості даного шляху. Люди кажуть, що, Андрій Миколаївич, ви знаєте, от історично ми і по-іншому їздили. Утім, річ не лише у стереотипах. Попри всю привабливість південного шовкового шляху, подорожі в обхід Росії потребують певного доопрацювання. Передусім, тарифного. І це стосується не лише залізничних, а й автомобільних перевезень. Тільки 2 пароми, на яких прийдеться пройти нашим перевозчикам, це додаткові затрати $4000. А якщо додати до цього, що маршрут слідування збільшується на 4-6 днів, и на 500 километров протяженность по сухопутным дорогам, то себестоимость перевозки увеличивается где-то на 5-5,5 тысяч долларов. Поки що не все гаразд стосовно переправи через Каспійське море. Пароми до казахського міста Актау слідують нерегулярно, а це призводить до невиправданих простоїв. Щоправда, у перевізників є альтернатива – користуватися іншим паромом до порту Туркменбаші. Ну, тут виникає друга проблема. Це проблема вже наш вопрос в Міністерстві іноземних справ. Це візи Туркменістану для наших водителей, які відкриваються достатньо проблематично. Сьогодні проявив інтерес один із операторів паромного сообщения международного, это финны, которые готовы поставить свои паромы на участок Каспийского моря, если будет нехватка в этом паромном сообщении. За будь-яких обставин освоювати нові східні маршрути потрібно. Адже, за прогнозами експертів, чекати нормалізації на російському напрямку можна ще дуже довго. А знаєте, я оце подумав досить про проблеми, бо ж є в нашому житті приємні знакові моменти. Вистачатиме їх і цього року. Скажімо, восени АСМАП України відзначатиме чвертьвіковий ювілей. А по-друге, буквально вчора виповнилося 75 років першому президенту нашої асоціації Володимиру Болеславовичу Малиновському.
Він, як завжди, сповнений енергії та цікавості до роботи асоціації та всієї транспортної галузі. А ще радо погодився зустрітися з нашими журналістами. Незважаючи на те, що спливло доволі багато часу, ім'я Володимира Болеславовича Малиновського добре відоме і на Батьківщині, і за кордоном. За свою біографію він пройшов усі щаблі автотранспортної системи і залишив помітний слід в історії розвитку автомобілізму та міжнародних автоперевезень в Україні. Саме його стараннями був зведений прекрасний головний офіс АСМАП, і ветерани пам'ятають, як церемонію його урочистого відкриття відвідав президент ІРУ Девід Грін. Він коли зайшов на відкритті, обійшов і сказав так: я об'їхав Європу, всі асоціації європейських був, але з точки зору самого приміщення, оформлення і з точки зору всього технологічного процесу по прийому карнетів, тір, здачі, то, каже, одне з кращих приміщень в Європі. За два президентських строки перебування на посаді керівника АСМАП він заклав підвалини і відмінно налагодив роботу асоціації, яка впевнено вийшла на міжнародну арену і на сьогодні стала однією з найвпливовіших і найпотужніших громадських організацій в Україні. А проблемами і питаннями перевізників Володимир Малиновський переймається і досі. Думаю, що тут і ці питання піднімає і Костюченко, президент асоціації, перед з Міністерством інфраструктури. Бо міністерство було автомобільного транспорту, а зараз інфраструктури, і воно є і нема. Автомобільні перевізники – це дуже велика проблема. Підготовка кадрів, без допомоги, без перебудови цього питання майбутнього не буде. Але не завжди життя Володимира Болеславовича проходило на високих посадах. Як і багато його однолітків, свою трудову біографію він розпочав ще у дитячі роки. І лиха надивився чимало. 47-й рік, я вам скажу, у нас було четверо дітей. Я пам'ятаю, як мама, знаєте, копали картоплю, а після 47-й рік не давали навіть потім піти шукати після того, як убрали, забрали, зібрали картоплю, то не давали навіть ходити, щоб шукати ще картоплю, поки мороз не вдарив. Я пам'ятаю, як мама ходила вже в перший мороз, ходила в морози, брала така трьохрожкова була сапочка, і вона цією сапочкою набирала мороженої картоплі, принесе мороженої картоплі, зробить з мороженої картоплі якісь там вінці. Володимир Болеславович із великою повагою згадує і своїх вчителів, і колег, з якими йому довелося пліч-опліч працювати на нелегкій автотранспортній ниві. І, звичайно, він не забув про те, що цього року наша асоціація святкує свій чвертьвіковий ювілей. Шановні перевізники, в цьому році ми відмічаємо 25-те річчя нашої асоціації. Хочеться, зараз я знаю, що переживаєте ви дуже важкий час. Я вірю в майбутнє і України, і асоціації. Вперед, і вперед, і вперед. Колектив нашого тележурналу приєднується до теплих привітань ювіляру. Разом із колегами, друзями і рідними ми щиро вітаємо вас, шановний Володимире Болеславовичу, з днем народження. І зичимо добрих літ і усіляких гараздів. Але наш ефірний час добігає кінця. Вже потрібно попрощатися, та тільки до наступної суботи. Нехай наступний тиждень буде для всіх нас вдалішим за нинішній. Мені ж залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.smapinform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові!